У межах Мукачева латориця піднялась на 4 метри 48 сантиметрів. Загрози переливу річки через дамбу в місті нема. Наразі спостерігають локальні підтоплення двору господарств та підвалів у районі Куропатського каналу. Пік підняття води в латориці в межах міста очікують на 16-ту годину. Щоб оперативно реагувати на ситуацію, комунальні служби Мукачева працюють у посиленому режимі. Комунальники готують мішки з піском, сипучими матеріалами для перекриття дамби річки. Ви знаєте, що на території Закарпаття діє автоматизована система АІСТИСа, за допомогою якої можна не тільки статистично спостерігати за рівнями води, а також робити деякі прогнози. Отож, по нашим прогнозам, спад води вже відбувається в межах міста Соляви. Загрози переливу через дамбу річки Латориця не існує. Також через підтоплення 5 насосних станцій, водозабору в Чинадієві, водопостачання деяких вулиць Мукачева здійснюється за графіком з 6 до 10 години ранку, з 12 до 14 та з 18 до 20. Йдеться про 81 вулицю в мікрорайоні Доси, Підгоряни, Центр та інші. Рівень води падає приблизно на 25-30 сантиметрів, відповідно, від ранішнього рівня вона впала. Надіємося, що далі не розповсюдиться, і це нам дасть можливість пройти процедуру обеззараження цих свердловин, викачку води і вийти вже, надіємося, в нормальний режим роботи. Але на даний момент поки що буде по графіку дійсно. Всю інформацію ми висвітлюємо на нашому сайті Фейсбуці «Мукачево водоканалу», так що слідкуйте за всіми нашими об'явами.